І ми щодень намагаємося вам розповідати хороші новини про наші перемоги, про наші досягнення, про черговий спалений танк чи знищений безпілотник. І в цьому величезна заслуга наших волонтерів. І, зокрема, одного з таких долучаємо до нашого етеру. З нами на зв'язку Андрій Римарук, керівник військового відділу фонду «Повернись живим». Пане Андрію, доброго вам дня. Доброго дня. Перш за все, дуже дякуємо вам за те, що ви робите. І хочу запитати, наскільки активно зараз українці залучаються до надсилання вам коштів? І чи змінилися обсяги от із початком війни? Якщо говорити про надходження коштів, так, вони трошечки спадають. І це нормальне явлення, тому що в Україні кошти закінчуються. Зараз десь в відсотковому співвідношенні більше коштів надходить саме з-за кордону. Але досить втішний фактор, що крупний бізнес, середній бізнес все ж таки знаходить силу та ресурси і продовжує допомагати через благодійні організації Збройним силам України. Якщо говорити про обсяги, звісно, обсяги змінились, напевно, в тисячу разів. До прикладу, приведу вам просту цифру. Минулого року фонд «Повернись живим» зібрав, акумулював 28 мільйонів гривень. За, грубо кажучи, останніх, візьмемо так загалом не 3 місяці, а 4 місяці, тому що вже багато хто розумів, що насувається загроза, ми акумулювали понад 3,5 мільярди гривень. І відповідно обсяг роботи, сума збільшила наш обсяг роботи рівно в тисячу разів. Тобто, я так розумію, що це як така компенсація. А чи багато людей, які із-за кордону допомагають коштами вам? Дуже багато. У нас на сьогоднішній день міжнародних рахунків відкрито близько 20, тому що був і є запит на те, щоб перераховувати кошти саме там в іншій валюті, тільки в американських доларах чи євро. А чи є якісь великі, ну я так розумію, є, але чи багато таких великих чи компаній, чи приватних підприємців, чи бізнесів, які також долучаються до допомоги, і наскільки значна їхня оця от фінансова підтримка? Фінансова підтримка, звісно, значна. Найбільший донейт за цей час, якщо я не помиляюсь, був приблизно 4 мільйони доларів одним платежем. Є бізнеси, які на сталій основі, на регулярній основі допомагають щомісячно, дехто щотижнево, а дехто навіть щоденно. Чи є зараз у вас в чомусь потреба? Можливо, там збираєте кошти на щось особливе, на що їх не вистачає? В нас зараз одна така невеличка мрія, яка в процесі реалізації. Ми, сподіваюся, на початку наступного тижня підпишемо останній контракт, який дозволить нам закрити повністю весь цикл потреби Збройних сил України в безпілотній авіації. Починаючи від маленьких квадрокоптерів, закінчуючи стратегічними безпілотними літаками типу ПД-2 і навіть літаком «Байрактар». А загалом на купівлю чого ви зараз націлені, спрямовані, і чого зараз не вистачає там в гарячих точках України, до прикладу? Ну, це саме три позиції: безпілотна авіація, зв'язок і тепловізійна оптика. А на що люди реагують неохоче? От на що збори йдуть дуже повільно? Я не знаю, на що збори йдуть дуже повільно, тому що ми проектно якби виконуємо поставлені перед собою там мрії і завдання. До прикладу, зараз один з наших таких найамбітніших проєктів – це зібрати на 100 костюмів для наших саперів. Ми чудово розуміємо, що на півночі, на північному сході України після досить таких потужних боїв залишилась земля трошечки забруднена мінно-вибуховими речовинами, і це все треба буде нашим саперам прибирати, вичищати цю землю. Їм потрібне спеціальне обладнання і спеціальна амуніція. От якраз ми хочемо 100 таких костюмів закупити, їхня вартість там 100 комплектів 25 мільйонів гривень. Відповідно, ми оголосили збір, і я думаю, що ми до кінця тижня зберемо ці кошти і замовимо ці костюми. Пане Андрію, що таке невеличке питання? Чи маєте ви фідбек від військових, яким допомагаєте? Чи розповідають вони вам, чого досягли завдяки саме вашій підтримці і допомозі? Фідбеків дуже багато, тому що ми з ними комунікуємо 24/7.
Ну, до прикладу, були якісь там конкретні історії, які особисто там вас зачепили? Да, до прикладу, візьмемо, ну, давайте вчорашній день, навіть не вчорашній день, сьогоднішній день. Один з підрозділів 54-ї бригади підбив, напевно, вже 45-й чи 46-й танк за останній місяць. І вони щоденно хваляться, показуючи відеоматеріали. Наша протиповітряна оборона вчора поставила такий рекорд. З 24-го числа вони збили рівно 100 безпілотних апаратів російської армії. Класно. І це все дуже приємно. Це тому що тут працюють якраз ті кошти, які люди передали фонду, а ми їх акумулювали в якісь технічні рішення, які допомагають нашим військовим робити свою роботу набагато легшою, простішою, швидшою і приємнішою, тому що на багатьох ділянках у нас є досить невеличкі, але приємні успіхи, скажімо так. Справді, мабуть, маленьких внесків для вашого фонду не існує. Кожна копійчина наближає нас до перемоги. Дякуємо вам ще раз за вашу роботу і за цю розмову. Зокрема, з нами на зв'язку був Андрій Римарук, керівник військового відділу фонду «Повернись живим».